смерчи погреб Алексея Навального. Барза трудная тема для мне. Не с тем фаном Алексея Навального, а ли тот судейщий трасс в России есть поза добрым и злым. Чаще живые халишмы, а ли боли мне тех, которые застали. Есть там Ольга Глаголева, учеком взрослый с родином и котами в кветне 2006 другого року. И туше же оповедам о жичи в России и в Польсце. Для чего робят этот фильм? Не только поляцы меня углюндаем. Паршим нам не рувнишь россияне, которые кухаем Путина, уважаем его за великого владца. Погреб Навального не был показан в российской телевизии. И мам таком малом надеи, что нагле один из фанов Путина обижит этот фильм и застановище пред хвили. Для чего? Для чего в демократичном краю с вольностью слова, которому есть Россия, якой не мовим, есть так мало логики? Для чего российские влады так заховалище в припадку звук непотребного блогера? В концу так называл Путин Навального. Нигде не выповедовал его по имени. Для чего? Нема в том жадной логики. А це ж зараз только факты. Через кілька дні кревні співпрацівниці Навального шукали салі в Москві, аби всі фани Навального могли ще з ним пожегнати. І це всюди, всюди їм було відмовлено під різними претекстами. В результаті зала погребальна нігде не зостала знайдена. Хочали зробити погреб 29 лютого. Оказалося, однак, що ніхто того дня не може викопати гробу. Жаден. Для чого? Ну, не вім. Вже з того дня того лютого Путін пшеміло перед Думом і парламентами. Його вистав був показаний в телевізії, на екранах улічних, в кінах. Рух в полові Москви завжди забукваваний в тим дню. З бік околічності? Ні, судді же би так, попросто так було. Ну, тільки припадок. Кревним Алексея Навального влади запропонували поховання його на цементажу Хованським під Москвом. Знам тим обшар, бо мешкам там обок і барзо трудно там достати. Комунікація міська не діла добре, і там є така вонська дорога, і латво його заблоковати, єжлі в разі чого, і направда трудно там їхати. Мислі же теж тільки збіг околічності. В день вчешній до церкви в Маріно привезена огромна, огромна лічба железних таких огроджень. А на цементажу віщало оголошення, вже 1 марта є замкнене. В цей день родиться в діти з дільниці Маріно Острігана, вже в школі буде додаткова лекція. І ніхто не повинен опустити школи перед закінченням тієї лекції. А там є кілька шкіл, бо я знам там дільниці, мешкали ж ми кидись там обок. Як ми йшли те, яка та була лекція? Математики? Літератури? Але може бути історії? Але може бути там було щось о Навальному така лекція? Ні, лекція оборони цивільна. Чньови зостали рівні з Острігани. Вже з 14 до 16 ніхто не шеду уліцею там обок цієї церкви в Маріно. То не ж було б то для них небезпечне. Ну, очевидно, ході опеки над дітьми. В панствових учельнях так само студенти зостали рівніш острігани, що якщо хтось з них зостане зауважений на погребі Навального, на тимі зостане попросту вижучений з тієї учельні. 1 марта в поближу церкви в Маріно люди застали громовичі задовго перед розпочинчем того відпівання моглітв тих Навального. Мало ще розпочинь коло 14, але люди зачали приходити коло 9, а в Москві є зимно, не є там тепло зараз. Зараз там така поправна зима. Це мені шигульно удержило. Було велі люди. Барзо, барзо, дуже. Дещонки, сетки, тищонці, люди. Люди збиралися і чекали на спровадження Навального. Мели надії, що бенди могли пощегнути з ним в церкві в Маріно. У дещонти рани злоки Навального мяли зостач приказани кревним з кошниці, аби могли привезти її до костьова.
до церкви. Навязом мовочку снится знайдавало ще на предместью Москвы, и чего было там ехать полторы годины до той церкви. Еднак звуки Навального не зостали отданы до остатней хвили. Для чего? Ну, це знову тільки збіг околічності, очевидно. Найважніше були якісь логічні поводи, би так довго тримати звуки в косниці. Шибко-шибко звуки Навального переміщено до костьола. 20 минут той моглітви погрібової і працівниці служби погрібової шибко зачинили віку труми. Не дозволили навіть нормально ще пожегнати. З огромного труму, який став на вулиці, опроч кревних, тільки кілька осіб мало достатньо ще до тієї церкви в Маріну. Дайте людям попрощатися! Дайте попрощатися! Але це є ще було для мене несамовіте. В тим твому були міністрові церкви, які в Чешні узгоднили, що прийдем на погріб Навального і бендом співати моглітви ті погрібальні на вулиці, вече. Були то люди з різних костьолів, з різних церкві, які відписали собі навзаєм в медіях сполучностьових і споткалище там. Подчас погребу вшенді ділави заглушення інтернету. Караван по тій моглітви погребової шибко-шибко поїхав на цементаж, а люди рушали квяти на той караван. Спокійно не можна було на то бачити. І потім огромний двум людей рівніш пішов пеше на цементош. Огльон десь там виносить 2,5 кілометра. І там іч, там коло 30 минут, може так. Люди не робили жадних замешок. Попросту шли і скандували ружне хасло. На цементажу спочатку було написано, що не діяло 1 марта, але потім написано, що того дня діяло тільки до 17. Але цементаж був єднак того дня відвертий до 22. Не всі люди могли достатньо до цементажу, і перед цементажем зостав зорганізований помнік в пам'яті Олексія Навального. Люди то самі зробили. Того дня посігналося з Олексієм Навальним коло 2000 людей. Віч 2000 людей. 2 марта мусила бути організована акція пам'яті Навального і Німцова. Але Москівська ратуш відмовила ті акції з поводу ограничень COVID. І що пам'ятаєте, що був такий COVID? А в Москві я не всичко пам'ятаю. В Москві там завжди є такий заказ організації імпрес публічних. Так написано було в тій відповіді. Вже в місті обов'язує заказ ограничень імпрес публічних з узгляденням пануюнцей ситуації епідеміологічної. Угу. А це Кремль повідділ о смерті Олексія Навального? Як мислите? Кремль не маніц до поведіння родині Олексія Навального. Так повідділ в дні його погребу 1 марта речник Владимира Путіна Дмитрий Песков. То значить, і зложить кондоленція? Ні? Просто так, по-людськи. Не мам, я так само не мам ніц до поведіння. І так виглядав груп Олексія Навального вчора, 3 марта.
Дякую дуже за обіження цього фільміка. Дякую дуже за субскрипції. Там є ще притиск спонсоринг. Можете стати спонсорами цього каналу. Для вас то Фільжанка Кава, а для мене то спарчує моєї діяльності. І до побачення в наступних фільміках. Наразі.